Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Ісусу Христу! Так намагаюся вдумуватися в це Боже Слово, що є таким горем для книжників і фарисеїв. Книжники – це ті, які дуже добре знали, не знаю, чи добре знали, але добре досліджували, намагалися досліджувати Боже Слово. Але в тому досліджуванні бачимо, вони, мабуть, шукали себе, а так насправді не шукали Бога. Бо десь ставлячи їм діагноз, Ісус цей діагноз «горе вам», Ісус на це вказує, що так насправді оце Слово Боже не було для них тим словом, яке глибоко єднало їх з Богом. От можна досліджувати Слово, можна його розумом розуміти, а серце так і не вибере Бога, щоб жити з ним. Бо замикаєте царство небесне, самі не входите і не дозволяєте увійти іншим, воно десь на це вказує. Тобто людина ніби досліджує, потім фарисей – це той, хто дуже докладно намагався заховувати всі приписи, не тільки приписи релігійні якісь. Він намагався дуже добре це заховувати. І потім десь так глибше діагноз Ісус ставить, каже, що ви молитеся довго, але на показ. Тобто фарисей – це то, що Ісус як десь відкривав оцей стан духа. Це може бути стан духа теж кожного з нас. Ми можемо бути і книжниками, і можемо бути фарисеями. Це стан духа людини, яка перед іншими людьми хоче себе показати, що вона є побожна і релігійна, але так насправді їй розходиться про думку інших людей. А їй не розходиться про думку, яку думку про мене має Господь. Не розходиться про цю глибоку внутрішню єдність всього єства з Богом. Бо любитимеш Господа Бога всім серцем, душею, думкою, всією силою, це все єство, воно пригортається до Бога. Серце, душа, сила – це є воля. Все наше єство – є покликане пригорнутися до Бога, бо якщо воно не пригорнеться до Бога, то воно не зможе наповнюватися його життям. І дуже таке для нас добра новина в цьому всьому горе, теж є добра новина, що Бог є присутній теж в якомусь місці. І ця добра новина є в тому, коли Ісус каже до них сліпі і нерозумні, і потім Він пояснює, і хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. В цьому реченні, де, знаєте, є дуже добра новина для нас, бо дуже часто людина каже, що я маю ходити до храму. Бог є в моєму серці. От що я маю ходити до храму? Дивіться, Божий Син через це речення нам відкриває, що храм, який є призначений для Бога, Бог в ньому живе. Оце є місце, де ми приходимо. От є на землі в нас такі місця, де ми в особливий спосіб і дуже глибокий спосіб можемо війти у присутність Божу, бо Бог там точно живе. Бог там точно живе. Він десь про це каже. Хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. Цим самим Ісус нам каже, що Бог живе в наших храмах. Очевидно, ми ще глибше в це віримо, бо ми віримо, що Він є присутній в найсвятіших тайнах. І ми точно десь вірою знаємо,
що Він живе, між нами Він є присутній, між нами, бо Він в Пресвятій Євхаристії в особливий спосіб нам об'являється, бо каже, беріть, їжте, це моє тіло, це моя кров. А потім ті найсвятіші дари, вони є на престолі кожного храму. Тобто Він є точно присутній. Чи ми Його впізнаємо, Його присутність в храмі, чи не впізнаємо, це вже від внутрішньої такої чутливості і віри нашого серця. Входячи в храм, чи ми входимо в Його присутність, бо, знаєте, увійшовши в храм, ми можемо не увійти в Його присутність. Навіть входячи в молитву, теж можемо не увійти в Його присутність, бо Ісус каже, коли ти молишся, десь зачинися в тайні, а ця тайна є в нашому серці, молися твоєму Отцеві, що в тайні. Тобто в серці теж є оця присутність. Це теж правда, що Бог живе в моєму серці. Бо я навіть входячи в храм, то зустрічаю, Його присутність зустрічаю в своєму серці. Але теж кажу, це добра новина для нас, що Господь каже, що я є між вами. Я є присутній між вами, і я є присутній в ваших храмах. От до моєї присутності глибоко ви можете доторкнутися, входячи в храм. Тоді, коли насправді ваше серце, ваша душа, ваші думки, ваша воля, бажання хочуть пригорнутися до мене. От в храмі ви можете пригорнутися глибоко до мене. І тому я дуже часто повторюю людям, дивіться, з якою тугою ви хочете прийти в неділю до Божого храму, з такою тугою ви хочете піти до неба. От наше паломництво з нашого дому, де ми живемо, в дім Отця, бо ще так храм назвав Ісус, дім молитви, дім Отця мого, додому Отця, оцього храму, це наші маленькі кроки, якими ми робимо це паломництво до неба, до Божого царства. От кожного разу, коли я йду до храму і з вірою йду на цю зустріч, щоб стати перед обличчям мого Небесного Отця, присутності Ісуса, який присутній на наших престолах. Це є таким свідченням мого серця, моєї душі, того, що я так насправді йду додому. Моє життя – це є паломництво додому Отця. Це є свідчення десь того. Знаєте, мені от зараз така пані з Гніздичева, з Куховини, де є наш новіціат, я говорю проповідь, а вона своєю паличкою зігнута в моїй уяві є. Пані, яка ходила кожного дня до Божого храму. Очевидно, десь якісь вже проблеми мала, бо вона вже була така скорчена. Десь ті м'язи не тримали, вона так зігнута постійно ходила. І єдине, що її тримало, щоб не впала на землю, це палички дві. Дві палички мали. Цими двома паличками вона от цю частину до половини підтримувала. І коли вона так ішла, голова так догори була, бо треба було дивитися на землю. Я так дивився, і це кожного дня. Чи літо, чи зима, вона з тими двома паличками спереді і своїми двома ногами, які ще могли йти, вона йшла до храму. Я так дивлячись на неї, себе питав, що тягне оцю людину вже таку немічну, скорчену, що її тягне до храму? Ну, голова дивилася допереду і було видно серце. Тут було серце, я так дивився, мабуть, ото серце, яке там є. Воно то немічне тіло, навіть з тими двома паличками, от тягне додому Отця. Тобто серце, та любов, яка є в тому серці, от тягне щодня на службу Божу, зранесенька. Я собі десь
почав уявляти, скільки треба людині хворій, вже немічний, старший, часу, щоб навіть приготуватися, встати, одягнутися, зимою вийти скорше, бо є слизько, і щоб притягнути своє тіло, душа, яка любить Бога, навіть оте немічне тіло вона тягне до Божого храму. От вона його тягне тими двома паличками, тому що вона йде додому Отця на зустріч своїм небесним Отцем. Може, вона вже зараз є вже в домі Отця там в небі, бо тоді вже була старша, а це вже добре десь 10-15 років. Ну, і це мене, я так подивляв, знаєте, от таких, той храм тіла, вона тягнула в храм Отця, щоб там оце відбулося, зустріч її серця, її душі, її волі з Небесним Отцем. Оті є справжні поклонники Отця. Ті є справжні. Вона не йшла молитися вже на показ. Бо в немочі свого тіла вже не йшла молитися на показ, щоб інші її хвалили. А вона йшла десь за покликом свого серця, щоб досвідчувати і переживати любов свого Небесного Отця. І це десь найглибше вона могла досвідчувати в Божому храмі. Так що, якщо нас тягне, якщо ми маємо вже таке узалежнення, щоб прийти до храму, тішмося. Оце є добре узалежнення. Знаєте, часом треба узалежнитися від добрих речей, від добрих таких справ чи вчинків в нашому житті. Бо ці добрі вчинки, добре узалежнення, вони принесуть нам добро. Це вже називається у християнстві чеснота. Погані узалежнення називаються вадами, тягнуть нас в інше місце, до країни ненависті, пекла і так далі. Добре узалежнення чи чесноти нас тягнуть в обіймі нашого Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!